Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про історію Дня Незалежності України. З нами доктор історичних наук Ігор Кочергін. Ігор Кочергін, 44 роки. Доктор історичних наук, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Член президії правління Національної спілки краєзнавців України. Керівник Південно-Східного відділення Українського інституту національної пам'яті. Автор майже 200 наукових публікацій. Хобі – генеалогія, подорожі. Пане Ігоре, радий вітати вас в нашій студії. Власне, перше питання. Напередодні Дня Незалежності ми святкуємо День Державного Прапора України. Яка історія самого стяга? Чому такі кольори? Доброго дня. Кольори ці з'являються ще в часи Руської держави. Щоправда, там більше використовувався саме синій, блакитний і червоний більшою мірою. Ми пам'ятаємо, що Руська держава була особливо в 11-12 столітті розроблена, то різні землі використовували різні кольори, в яких переважали якраз синій і жовтий кольор в різних пропорціях. Ну, зокрема, галицькі землі, там синє тло, жовтий лев. Тобто в такому варіанті приблизно. Потім це козацький час, ну там більше використовували червоний прапор, китайка, червоно-чорний прапор. Рожевий, наскільки я знаю. Трошки рожевий, тобто ну, це ж теж всі відтінки, так би мовити, 50 відтінків різних, та, ну, теж кольору. Але от червоний, жовтий, синій в різних пропорціях, він варіювався, корелювався, ну, в різних формах, десь було більше синього, десь більше жовтого, десь більше червоного. Але ці кольори, вони по різним українським землям використовувались вже, ну, тисячі років використовуються, по суті справи. Так, тобто ми можемо так, якщо говорити по датах, приблизно з 10 століття. Ну, 10, да, тобто Рюриковичі і не тільки вони, тобто оскільки у нас доволі сильні були громади, вічові, то вони мали свої прапори саме в такій кольоровій гамі. Звичайно, були і інші, але ці переважали. А от ближче до нас, все-таки, якщо говорити про 20 століття. У 19 столітті, я так розумію, оскільки частина території була під Австрією, частина під Російською імперією, фактично не використовувався цей прапор. Ну, звісно. Так, 20 століття, яка історія прапора? Ну, скажімо, вперше, який от публічно, да, цей прапор був заявлений ще в березні місяці 1917 року в Петербурзі. Там була потужна наша українська громада. Ми знаємо, і під час однієї з демонстрацій саме цей прапор винесли мешканці тодішньої столиці Російської імперії. До речі, революцію робив Волинський полк, якщо пам'ятаємо, теж український. Потім цей прапор активно використовували вже і в період Української Народної Республіки, навіть часів Скоропадського. На початку 1918 року і на флоті цей прапор став превалюючим. Єдине, що на той момент не було чітко узгодженої позиції кольорів. Іноді вони мінялися. Іноді жовтий був згори, а синій внизу, або навпаки, там був блакитний, а не синій. І тому і жовто-блакитний його часто називають, хоча це неправильно. До речі, перші роки незалежності так. Загалом так і називали. А чому? Тому що в Галичині використовувався ще в 19 столітті, там же ж існували українські організації, там Просвіта, наприклад, товариство імені Шевченка, перша політична партія саме в Галичині з'явилася в 1690 році, то там використовували здебільшого саме жовто-блакитний. Це прийшло, оця кольорова гама, з геральдики, така наука існує допоміжна, і згідно з нею ніби вважається, що так, правильно розташування кольорів, згідно з геральдикою європейською, але це один із варіантів був. Просто його зафіксували, такий варіант був присутній. Саме жовто-блакитний. Але поступово в часи революції, ну тут треба згадати і Грушевського, його роль, який теж і за прапор він, і за герб теж він, саме він згадав про герб тризуб. Тому тут роль Центральної Ради, і більшою мірою саме голови Центральної Ради Грушевського, ці кольори стали провідними, і саме вони були вже як на державному рівні затверджені.
тобто в 18-му і потім в 19-му році, коли директорія вже була в часи, скажімо, акту Злуки 22 січня 1919 року, то вже панували сині-жовті, сині-жовті кольори. Так, пане Ігоре, а щодо самого свята? Наскільки я знаю, воно виникло, власне, як офіційне свято України дещо пізніше, ніж День Незалежності. Ну, за пізнього Кучми, фактично. За пізнього Кучми. Останній рік, фактично, його президентства. Я, чесно кажучи, до цього ставлюсь як до факту. Ну, у нас є свято, День прапора, хоча його обрання до певної міри випадкове. Тобто саме в цей день, в 1991 році, винесли цей прапор у Верховну Раду. Це було якраз 23 серпня, після того путчу, та, ГКЧП. До речі, ви згадували про те, що у 17-му році у Петербурзі був жовто-блакитний. Так, і, власне, на барикадах у Москві у 91-му році, 19-го, теж наших був, були там присутні. Да. Тому прямо така закономірність. Ми знаємо, що і зараз, до речі, уже синьо-жовтий прапор використовують там, де відбуваються такі різні повстання в різних частинах світу. І в Латинській Америці, і в Азії. Тому цей прапор як символ боротьби свого роду зараз в світі використовується. А от щодо дня, то день випадковий. Як на мене, є більш такі доречні дати, наприклад, там перше прийняття ще з часів Української Народної Республіки закону про прапор, або прийняття вже в наш час, 28 січня 1992 року, прийняття закону про прапор, або, наприклад, вивішення його на флагштоку 4 вересня 1991 року, або підняття прапору вперше в Стрию, це перше взагалі місто, де прапор підняли, і вже він його не знімали на міськраді, тобто вперше в новітній період. Тобто це було, по-моєму, ще в квітні 90-го року. Так, це у Львові пізніше, ще через місяць, чи через скільки там вивісили цей прапор, а в Києві ще пізніше. Тому тут дат можна обрати багато. За точку відліку, звідки нам рахувати День прапора, ну так от сталося, що 23-го серпня. Ну, вирішили, мабуть, прив'язати до Дня Незалежності. До певної міри, напевно, так. Там такий був вибір. Хоча я ж кажу, для мене більш логічними були от інші дати. Тобто тут символічно, звичайно, що його вивісли, але це лише внесли в Верховну Раду, його ж не вивішували ще на той момент. Там ще з комуністами була така суперечка значна щодо цього прапору, його ж і не інакше, як націоналістичний сприймали, тому вивішувати ви не хотіли, це зробили тільки аж у вересні місяць. Так, пане Ігоре, згадали вже ми про День Незалежності, власне, про сьогоднішній день. І я пропоную поговорити, власне, про відлік. З якого часу ми можемо говорити про становлення української держави? Почнемо здалеку. Ага, ну, звісно. Ні, ну, якщо говорити мовою документів і на те, що ми спираємося як на досвід попередній, то це руська держава, яка існувала з 10 століття до 13-го. Ну, і можна сюди включати теж і Галицько-Волинську державу, де, до речі, використовувався саме синьо-жовтий, але в тій же ж пропорції, що сине тло, жовтий лев, який не дописував, да, той же ж прапор. Це Галицько-Волинська держава або Королівство Руське, яке існувало в 12-14 століттях. Тобто, фактично, цей період – це перший етап нашої державності. І я не думаю, що тут вже якісь дискусії мають бути. Можуть тобто, бути раніше ні? Раніше? Раніше? Ну, якщо вважати скіфською державою нашою, ну, ця держава була на нашій території. Надбання цієї держави є частиною нашої культури і частиною нашої ідентичності, тому що, ну, скажімо, назви річок Дністер, Дніпро, Дон, там, Донець, це ж від скіфів-сарматів фактично. Тому як ми від цього відмовимося? Це наша частина нашої історії. Але говорити, що це наша держава, ну, я б не погодився. Тобто певної тяглості не було? Ні, ні. Тобто те, що зробили слав'яни в 9 столітті, да, Скольд, Дір, ну і далі там пішли вже Ігорі. Святослав, то це держава геть інша. Ну, навіть за управлінням, попри те, що там був князь, але тут більше було саме демократичного елементу, вплив дружини, вплив віче, тобто він набагато потужніший був, ніж у скіфів, сарматів, гунів, там, їх кого тут тільки у нас не було на цій території, бо якщо ми почнемо рахувати свою державу від скіфів, сарматів, то, наприклад, тут будуть питання до нас, азербайджанців, вони вважають себе нащадками скіфів. То або там гунів, це і гутів, да? тут гурці, німці, болгари у нас тут були, ну, Болгарія тоді. Тому тут ще є політичний такий момент. І саме наша держава, українська держава, це 10-те
Ну і далі там 9-10. Угу. Козаччина була частиною державотворення? Ну, як же інакше. Богдан Хмельницький в'їжджав в Київ, коли переміг поляків, як князь Руцький, а не який-небудь, розумієте? Тобто він себе ототожнював з тими руськими князями. Та що тут ототожнювати, якщо буквально ну, перед цим у нас був такий собі неофіційний, некоронований король Русі, князь Острозький. Тобто його вважали фактично таким неофіційним королем цієї території, mm-hmm. який успадкував нібито від попередників. І Острозькі, за однією з версій, є нащадками Рюриковичів. Тому тут навіть генетично, що називається, тут зв'язок прямий є. Тобто козацькі гетьмани, вони себе вважали частиною тієї держави і продовжували ці території, на яких панувало православ'я, так? Панував певний устрій, вважали продовженням якраз руських традицій, mm-hmm. саме руської держави. 1917-1920 роки. Ну, це класичний такий, ми з вами згадуємо прямо шкільний курс. Ну, я думаю, варто згадувати і 19 століття, тому що у нас з'являється українська література, тому що у нас з'являються потужні організації, як Руська Трійця, Кирило-Фодіївське товариство, громадівський рух, з'являється гімн 1860-х роках, вперше виконаний 62-му, по-моєму, році. 63-й. Ну, написаний 62-му, 63-й ага, виконали. Ага. Це Чубинський і Вербицький, так? Ну, Чубинський ага. написав, Вербицький музику склав. Тому як це відкидати з формування нашої державності, якщо один із символів державності виник в 19 столітті? Ага. Тобто наш гімн. Меншою мірою використовувався прапор і герб, але гімн можна вважати. Перші партії так само, 19 століття, початок 20 століття. То 1917 рік – це вже як наслідок розвитку українського національно-культурного відродження. І поява на політичній арені Грушевського, Винниченка, Петлюри і багатьох інших, які брали участь в цих подіях, так, Міхновський, там, Татуші Скоропадський, то без попереднього етапу був неможливий. Формування програм, формування бачення майбутнього, тобто це ж не 17-й рік, це набагато mm-hmm. раніше. Mm-hmm. Але все-таки я хотів уточнити, 17-й, 20-й рік, чому тоді не вийшло? Та там ті ж проблеми, що і у нас зараз, в принципі, були. Відсутність єдності у лідерів тодішнього руху. Бо ви ж бачите, як мінялось. То у нас демократична, супер, прямо демократична держава формувалася, дуже ліберальна, майже без армії, так? Це Центральна Рада? Центральна Рада, так. Угу. І намагання, наприклад, того ж Петлюра, Скоропадського, Міхновського формувати перші збройні загони сприймалося як посягання на оцей демократичний устрій з якимись диктаторськими замашками. Так? Ну і напевне ж тоді була все-таки не слід забувати Перша світова війна і такий так, пацифійський так. рух також сильно був. Він вибивався. Да. Відверто кажучи, від наші сусіди, що поляки, що росіяни, що чехи, вони якось нелібіральні, чили, вибачте на слові, так? Тобто вони боролися. Зброєю. І вона розуміла, що інакше і не вибереш державу. Тому такий ліберальний підхід ну, був, як на мене, передчасний. Тобто, можливо, в благополучній Європі зараз можна ліберальні якісь цінності да, поширювати, а в умовах війни, особливо зараз, я вважаю, що це недоречно, оскільки це собі дорожче виходить. Тому 17-21 рік відсутність єдності, тому що навіть серед лідерів не було єдності, куди ми рухаємося. Винниченко тяжів до Росії. Петлюра тяжів до Європи, Грушевський взагалі змушений був зійти з арену. Там був такий Макаренко, по-моєму, ще діяч директорії, то виступав за там, окремо незалежну державу, Міхновський за, з націоналістичними поглядами. Тобто різна палітра була. Причому деякі з них вважали, що ми маємо бути частиною Росії. Ну, майбутньої демократичної Росії, тобто ці ілюзії залишалися. Населення втомилося від цієї війни, плюс втомилося очікувати, що їм дадуть землю. Тобто не було радикальних реформ. Вони не проводились, все упиралось в якісь розмови. І Центральна Рада, наприклад, вона чекала, що все розв'яжеться законодавчим шляхом. Угу. Тобто, коли йшла війна. Тобто, тому армію не створювали нормальний апарат, конституція не була прийнята. Це взагалі смішно, коли приймалася Конституція 29 квітня 1918 року, в момент, коли Скоропадський переворот здійснює свій. Так? Тобто вже, вибачте, ну, це свинячий голос. Перебінь, да, фактично. Фактично свинячий голос це робилося. Mm-hmm. Тобто це треба було робити раніше. І прийняття рішення про окремішність держави, це січень 1918 року, тоді, коли вже агресія російської, ну, тішньої більшовицької Росії так, в Україні, і уряд тікає куди подалі до, на західні наші кордони з Польщею, і фактично тільки німецьке
агресія, ну, вторгнення в Україну, да, разом з австрійцями зупинили цю більшовицьку навалу. Тобто це, як на мене, не дуже державницький підхід. Я розумію, що ситуація була складна, але, наприклад, Польща ж вийшла з цієї ситуації, Литва, Латвія, маленькі держави, Естонія вийшла з цієї ситуації, Чехословаччина з'явилась на світовій арені, Угорщина, тобто більшість держав Європи, власне, з'явились тоді. Тобто лише от Україна... Ну, наслідок розпаду імперії. Так, австрійської, пруської, там, російської імперії. От тільки білорусами нам не пощастило на той момент. От саме через ці проблеми, які я говорив. Тобто відсутність єдності, відсутність армії, відсутність державного бачення перспективи, занадто ліберальні позиції, непроведення радикальних реформ і все зволікання з цими реформами, ілюзії щодо Росії, що вона ніби і стане демократичною, і ми разом спільно будемо будувати демократичний дім, ну і багато інших. В принципі, у нас і досі це присутнє. Та ж сама агресія у нас є, та ж сама відсутність єдності, причому є такі, які відверто вважають, що Україна не існує як держава і треба приєднуватись кудись до братнього, так званого, в дужках народу, так? Все це у нас залишається. Єдине, що у нас зараз трошечки змінилось, то це ставлення партнерів європейських, ну, сусідів, так би мовити. Раніше це переважно вороже ставлення, хоча були і союзники, зокрема з Польщею, в 1920 році непогано росіян били. До речі, от в цьому році 100 років так звані диво на Вислі, коли ми разом з поляками перемогли Будьонного, зі всією там Тухачевським, Троцьким і так далі, з усіма цими російськими більшовиками на той момент, в 20-му році. То таки були союзники у нас. Але ми не скористалися тим шансом. Ми його втратили саме через цей комплекс проблем. Плюс, коли населення побачило, що проблеми не вирішуються, з'являються атамани, які думають, от ми то точно вирішимо. Атаман Зелений, Гулий Гуленко, атаман Махно, атаман Григорій, ну там їх ціла когорта була. Пане Ігоре, така дата – 30 червня 1941 року. Так, це перші дні нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз. І у цей саме день, 30 червня, у Львові проголошено українську державу. І, зокрема, зазначалось, що вона буде співпрацювати з Третім Рейхом. Ваше ставлення як історика до цієї події? Ну, я вже не раз тут згадував, що треба зважати на ситуацію, яка була. От, коли ми говоримо про 17-21 рік, то це нам зараз легко говорити з позиції 21 століття. А тоді ситуація була складна і політики не знали, куди поверне ситуація. А в 20-30-х роках, наприклад, фашистська ідея була одною з найпопулярніших в Європі. Тобто важко знайти державу, яка, по суті, не була фашистською тоді в Європі. Тобто зараз... Все-таки фашизм, нацизм дещо різняється, так? Так. Все-таки у фашизму більше соціальної складової, напевне, у нацизму більше такої націоналістичної. Ну, фашизм як політична система, можливо, існувала тільки там в Італії, по суті, справа. Угу. Але як певна парадигма державна, так? То фашизм, по суті, був і в нацистській Німеччині, по суті своїй. Так? Тобто агресія, це нетерпимість до опозиції, тобто все це є фашистські риси, типу, риси фашистської держави. Так, пане Ігоре, ми трохи відхиляємося від теми, да, не так багато то, часу. Як я ставлюсь до того, що на той момент, до 30 червня, іще організація українських націоналістів планувала співпрацювати і надалі з німцями, і заявляла про це в своєму акті, так? То я ставлюсь до цього не те, щоб спокійно, тобто зараз ти розумієш, що це була помилка, але на той момент інших варіантів просто не було. І згадаємо, що до 22 червня Росія спокійно, ну, тодішній Совєтський Союз спокійно собі співпрацював з нацистською Німеччиною і якось не почувався якимось зрадником або пособником фашизму, або ще щось, розумієте? І Швеція з ними співпрацювала, і Польща до 39-го року теж мала пакт про ненапад і дружбу, і Гітлер був у Пілсудського на похороні. Тому вся Європа тоді співробітничала з німцями. Єдине, що Україна, ну деякі інші, там Словаччина, наприклад, це останні з держав, які усвідомили, що з нацистською державою ніяких держав власних не побудуєш. Тобто у нас трошечки більше оця ілюзія залишалась, ніж, скажімо, у поляків чи там росіян, розумієте? Але в чому суттєва різниця? Та ні в чому. Тобто і ми співпрацювали, ну, не маючи своєї держави, ми розраховували, що нацистська Німеччина нам допоможе її створити. А вони і допомагали, вони словаку, наприклад, допомогли створити. Тому тут було певне підґрунтя. І я не думаю, що ми в цьому відношенні
є більш, скажімо, непослідовними або суб'єктивними в плані ставлення до нацизму і фашизму як явища, на відміну від росіян, які на тиждень раніше почали боротися з фашизмом, ніж ми тоді, у організації українських націоналістів. Я не бачу в цьому якоїсь проблеми. Так, пане Ігоре, Українську Радянську Соціалістичну Республіку, чи можна її вважати передтечею сучасної України? По факту так, по суті ні. Тобто, по суті, 24-го, ну, власне, так, сьогодні, коли 29 років незалежності, то у нас проголошення незалежності, а не відновлення незалежності, як, наприклад, це як в державах Балтії, Литва, Латвія, Естонія, так? Тобто там відновлення держави з того 18-го року. А у нас виходить ніби як нова. Тому, значить, у нас до цього держави не було, і той радянський період ми викреслюємо із державного процесу. До певної міри так і є, тому що, по суті, ми були окупованою територією. Всі роки, тобто з 18 по 1991 рік, з перервою на нацистську окупацію. Тому те, що ми бачили до 2014 року, це така трошечки видозмінена Радянська Республіка у нас існувала до певної міри. І лише з 14-го року це стало ламатися. Тобто у всьому ламатися. В підходах до життя, до себе, ну, формуватися почало громадянське суспільство. Перші зачатки – це 2004 рік, ну, а потім от 14-й рік. Фактично ми вже поступово відходимо від цього радянського нашого минулого. Ми сильно були прив'язані. І зараз, до речі, багато лунають думок саме про те, що ми все ж таки відновили державу, а не її проголосили. Це, як на мене, важлива і суттєва різниця. Тобто 24-го, ну, литовці, латиші, естонці, вони ж не святкують от, так званий День Незалежності 90-го року. Вони ще той День Незалежності святкують 18-го року. Пане Ігоре, наскільки сильно вплинув дисидентський рух, скажімо, ті, хто виступали саме за самостійність України, наприклад, той же Левко Лук'янко, на події, які сталися наприкінці 80-х, початку 90-х років 20-го століття? Я думаю, це думка не нова і не моя. Потужно вплинули. Ну, саме, якщо ви говорите про кінець 80-х, початок 90-х. Я маю на увазі їх діяльність у 60-х, у 70-х. Да? Ну, вони переважно знаходились по таборах, по тюрмах, да? Але от саме та діяльність, там якісь часописи, які вони видавали, да? Якісь, не знаю, промови, які вони виголошували. От, чи сам вплинули? Сам видав, так. Да, да. Протести і одиночні, в тому числі самоспалені і так далі. Значить, я люблю аналогії, то, скажімо, французи, які фактично здались німцям в 40-му році за місяць, вони вважаються переможцями над нацизмом теж в чималій мірі через те, що продовжувало діяти підпілля французьке. Воно не було аж таким потужним, наприклад, як партизанський рух в Білорусі, да, наприклад. Але достатньо для того, щоб стверджувати, що французи не припинили боротьбу. Тобто вони не здалися, вони боролися, ну, в міру сили можливостей, на чолі з Шарлем де Голлем, який був в еміграції, плюс місцеві ці червоні маки тут у Франції. Так? То це дало якраз моральне право їх назвати переможцем в цій війні. То оці дисиденти, а перед ними УПА, дають нам право говорити про те, що ми боролися попри все, попри те, що більшість населення вважала себе частиною того радянського простору, але от саме ці люди дають нам право стверджуватися, що ми були в умовах саме окупації, тому що ми не мали права голоса, не мали реальних свобод, і це підтверджують якраз діяльність тих кількох сот дисидентів. Тому їхня діяльність не така, звичайно, потужна. Так, вони не впливали на владу, звичайно. Тобто НКВД їх постійно переслідувала. Говорити про їхній рух реальний, практичний – ні. Але, якщо говорити про суспільно-політичну складову, соціокультурну складову, то тут їх рух дуже потужний. Їхня діяльність, от те, що ви згадали, видання, да, сам видав журнал «Український вісник», це фактично зараз зразки політичної думки того часу, а вони явно суперечать радянській практиці. Пане Ігоре, от якби не було перебудови в Радянському Союзі, яка почалась в 85-му році, чи відбулася би Україна у 91-му? Ой, не була б перебудова, було б щось інше. Ви ж бачите, що Радянський Союз, він не міг існувати, він існував або за рахунок експансії, або за рахунок таких відкатів. Чи то НЕП в 20-х, так, чи то нова економічна політика, чи то відлига.
50-х, початок 60-х. Косигінська реформа як продовження від Луги, напевно, так. До 70-х. Тобто це дозволяло Союзу тоді виграти ще там десяток років для того, щоб продовжити своє існування, тому що ця командна система і командна ж економіка не дозволяла ефективно відповідати на виклики сучасності. І керманичі часто змушені були, просто змушені відходити від цієї командної системи і трошки давати ліберальності певної. І для бізнесу, і господарських розрахунків таке існувало. Ми знаємо послаблення командно-адміністративної системи, тому перебудова, як би вона там не називалася, вона була просто неминучою. Тобто цей період певного лібералізму був неминучим. Не в 85-му, так в 90-му році все сталося, неважливо. Тому що це суть тодішньої радянської системи. Їм потрібно було давати якесь послаблення, інакше відбувся вибух. Ну, він, як бачите, в будь-якому разі відбувся. І ця перебудова призвела до того, власне, до незалежності. Не через те, що тут Горбачов з'явився. Тобто, був би інший. Після Андропова, Черненка був би хтось інший обов'язково. Тобто інакше в Радянському Союзі відбулося те, що от в Білорусі, наприклад. Тут теж все ніби благополучно, тут звідки незрозуміло це взялося для більшості. Пане Ігоре, більш логічно, з вашої точки зору, святкувати День Незалежності 24 серпня от сьогодні, да, чи 1 грудня, коли підтверджений акт був на референдумі? Я не знаю, я би краще 22 січня вибрав. 1918 року, коли проголосили універсал про незалежність Української Народної Республіки. Тобто по шляху Прибалтики, так, вважаєте? Так, я би вважав, що ми відновили свою державність в 91-му році. Тому 24 серпня, 1 грудня – це лише були б дати на шляху державотворення. Черговий крок, який ми зробили для того, щоб стати справді суверенною, так, демократичною державою, незалежною, реальною, після певного періоду радянського поневолення або колоніальної там залежності або окупації, як завгодно це називаєте. Бо сказати, що в 90-ті, початок 2000-х, ми аж такі були незалежні, коли створена була фактично олігархічна система і свободи людей попиралися регулярно, то говорити про повну незалежність я би не говорив. Тобто у 91-му році, щоб підсумувати нашу розмову, фактично незалежно, тобто відбулася фактична юридична, так? Так. Да, але от як? В головах ще вона не... Я вважаю... От... В чому проблема мешканців України, ну і мене ж теж, я ж теж тоді вже жив, то ми думали, що проголошуємо незалежність і відразу у нас покращиться життя, держава нас краще буде захищати, у нас багато ресурсів, нам всім вистачить. А насправді незалежність – це шанс. От нам дали можливість працювати, діяти вільно, свободно, так, свобідно, для того, щоб будувати самим своє майбутнє. Тобто, а ми звикли в Радянському Союзі, що нам хтось робив. Тому ми обирали президента, який нам щось зробить, всім хорошо буде, розумієте? Не було розуміння тому, що ми самі маємо будувати тоді державу. От зараз це розуміння з'явилося нарешті. Тобто зараз ми реально будуємо незалежну державу останні 6 років. Пане Ігоре, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.